Вино? Наверное, це саме найбільше, що постраждали люди, сім'ї, діти. Да, по-моєму, всі обіцяли. Розчарування маса, нету пріоритету. В першу чергу треба закінчити з цією війною. Це найголовніше для народу зараз. Да. Погибали люди. Корупція. Да. Ну, корупція, мабуть, в нас ніколи не закінчиться. Якби вони хоч половину виконали те, що вони обіцяли, то, мені здається, було б краще. Люди б не такі були обозлені і нікуди б не їхали. Комуналка, це ж взагалі. Підняття цін на комунальні послуги. Це найвелике. І рівень ціни по магазинам, по всьому. Я в політиці не особо розумію. Я вважаю, що правительство робить все можливе, щоб люди жили краще. Ну, я так бачу ситуацію. Я голосувала від душі за Порошенка. Розчарував. На 150%. Ну тут можна розділити на два направлення. Внутрішнє і міжнародне. Да, міжнародне питання немає. Отлично. Внутрішнє. Тільки одні розчарування. Війна та корупція. Ну, зрештою, я вважаю, що люди зрозуміють, що це їхні помилки і зроблять справно. Війна, розчарування. Мого чоловіка поряд нема, тато з нами нема. Тому дитина не бачить батька. Що ж, ну, от таке.